так рідко буває, коли люблять двоє, не довіряє почуттям. Ти завжди є свято, ти промінь світла, ти робиш яскраве, цілий світ. Тепер дюжина на Хіт ФМ, з вами я, Аня Лісовська. Час розбиратись із дванадцяткою. Напередодні свят, поки ви будете доїдати всі пасочки і кубасочки, слухайте дванадцятку, голосуйте у дванадцятці, ну а потім, як завжди, побіжите до роботки. В кого будуть вихідні і вам так сильно пощастить, то нагадую, ви маєте на 20% більше задонатити, бо тільки завдяки Збройним силам України ми маємо можливість жити, ну або іноді імітувати життя, мати ті вихідні і, звичайно, жити. Відпочивай.